Актуальна інформація щодо парламентських виборів, які відбудуться 28 жовтня. Наразі дільничні виборчі комісії одержали попередні списки виборців. Отже, маєте нагоду перевірити наявність вашого прізвища у цих списках. Ви маєте можливість ознайомитися з цими списками, і якщо у вас виникнуть питання о правильності ваших написань в списках фамілій, ім'я, отчество, дати народження, ви, согласно имеющихся на избирательных участках в комиссиях бланков заявлений, вы можете заполнить эти заявления, и ваши все неточности будут устранены. Також комісії почали розносити паперові запрошення на вибори. Цього разу їх заповнював комп'ютер. Усіх мають запросити до 12 жовтня. Якщо ви не отримали запрошення або воно містить неточності, звертайтеся до відділу Держреєстру виборців. Зауважте, останній термін звернення з приводу неточностей – 22 жовтня. Не прогавте свого шансу проголосувати.